Без гостей, масових лінійок та гучних концертів – таке воно цьогорічне свято для тих, хто більше не повернеться за учнівські парти. У Франківську урочисті прощання зі школою, зважаючи на пандемію, проводять у камерному форматі. На шкільному подвір'ї ліцею номер 5 нині лише вчителі, 11-класники та їхні батьки. Хвилюються, жартують і радіють, що на останній дзвоник таки дали згоду. Рік був дуже незвичайний, наповнений усім адаптацією до нового навчального режиму, багатьма цікавими моментами, багатьма веселими, багатьма сумними. І зараз так само, дуже весело, але й трішки сумно. Все-таки 10-11 років було якесь однакове життя, стабільне. Зараз дитину ми відпускаємо в свою дорогу. Вони повинні відчути це прощання зі школи, останній день повинен бути для них святковий. А ось Ольга Веніамінівна ще й досі не вірить, що нині та сама мить прощання. Класний керівник 11-го А нині відпускає у доросле життя 27 своїх учнів, уже самостійних. І для них сьогодні найщиріші побажання. Не вірю. Я навіть, завжди плачуть, а я навіть плакати не хочу. Я навіть не вірю, що вони вже йдуть. Я їм бажаю тільки щасливої дороги, правильно вибраного шляху, а також їм бажаю не помилитися в своєму виборі. Лаконічні виступи, подяки і, звісно, нагородження найкращих за вагомі досягнення у навчанні і численні нагороди з конкурсів та олімпіад. Директор ліцею пишається, попри усі пандемічні виклики, цьогорічним випускникам вдалося втримати марку. У нас сьогодні випускаються 79 випускників, здобутки великі. У нас, як правило, кожен черговий випуск вписує свою гідну сторінку історії закладу, і це є приємно, і це є важливо. Як мінімум старалися отримати ті здобутки і ті висоти, які ми досягнули. Ось, як мінімум, теперішній випускний клас, теперішні випускні класи, вони його не понизили, дечому його підняли. І ось нарешті головна мить свята – лунає останній дзвоник для випускників і особливий для 11-го А. Урочистості тривають трохи менше години, на сам кінець прощальний вальс, і вже тут емоції беруть верх. Загалом у школах Франківська цьогоріч понад 1500 випускників 11 класів, і поміж них 143 медалістів. На них чекає ще одне свято. Уже цієї суботи їх урочисто вітатимуть на площі Франка. Наталя Озвик, Андрій Гаргара, телеканал 402.